Дякую, що не перемикаєте телеканал Київ, канал Європейського міста. Ми продовжуємо. Нагадаю, що сьогодні формат програми «Київ Лайф» дещо змінено. Змінено не випадково, адже сьогодні у столиці України фінал Ліги чемпіонів. І вже за лічені години на саме НСК «Олімпійський» перетвориться на справжній футбольний колізей. На полі битви зійдуться дві потужні команди – «Ліверпуль» та «Реал Мадрид». Яка атмосфера нині там панує, знає мій колега Роман Сагай. Він з нами на прямому зв'язку. Романе, вітаю тебе. Отже, вже бачимо тебе дуже добре. І щодо кількості людей, звичайно, свої ворота ще не відчинив НСК «Олімпійський», але це зовсім незабаром відбудеться. Фани вже почали прибувати. Прошу, тобі слово, Романе. Скину. Романа бачимо, але Рома нас не чує. Вітаю, студія. Ми знаходимося у підніжжі головної арени України, НСК «Олімпійський». В даний момент зараз відбуваються тут поліцейські заходи. Усіх глядачів, які були у передніжжі «Олімпійського», буквально відтіснили, якщо можна так сказати, до метро «Олімпійська». Зараз тут будуть проходити поліцейські заходи, які саме нам не сказали, але пообіцяли, що за лічені хвилини всі зможуть знову зайти на Троїцьку площу для того, аби, скажімо так, потрапити, поспілкуватися з іноземними, скажімо так, гостями столиці. Щодо цікавинок, які тут загалом відбуваються, ми побачили тут дуже багато чого цікавого. Українці проводять, так би мовити, в рамках солідарності, підтримують вболівальників. Я навіть бачив дівчат, які ходять з прапорами, пропонуючи так звані павербанки, підзарядки телефонів мобільних. Ще серед цікавинок можна було тут побачити, англійські фани влаштували фотосесію з таким собі Мухамедом Салахом, який насправді не є футболістом, а просто, скажімо так, як модель, позує, причому з будь-якими вболівальниками, як Реала, так і Ліверпуля. Ще одну цікавинку можу сказати, що досі ходять люди з написами «Куплю квиток». Тобто ажіотаж досі присутній тут, і багато бажаючих ще не мають отакого омріяного тікета на свято футболу. Ще одну цікавинку ми побачили для того, я не знаю, чи це для того, щоб придбати квиток, можливо, ще якась є причина в цьому. Один чоловічок, скажімо так, розкладав свій гардероб. Я так розумію, що він чи то на квиток не накопичує, чи то не має можливості повернутися додому. Ми продовжуємо стежити за тим, що тут відбувається. Плануємо найближчим часом дістатися вже самої чаші, де буде багато чого цікавого. Плануємо поспілкуватися з болівальниками і загалом отримати задоволення від цього свята футболу. Студія. Романе, дякую тобі. Ну що ж, ще ми з тобою побачимося, поговоримо, будемо чекати на інформацію від тебе. Роман Сагай, мій колега, нагадаю, працює біля НСК «Олімпійський». Ми ж будемо продовжувати і з задоволенням хочу представити вам гостей нашої студії. Отже, сьогодні до нас завітали Валентин Щербачов, футбольний коментатор, заслужений майстер спорту, президент Національного реєстру рекордів України. Я думаю, міг би ще і ще і ще довго продовжувати. Не треба. Вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли час в такий день до нас завітати. Спланував все, попередили мене, що я маю тут бути. І це ж мій рідний канал, я тут багато розміщую своїх спортивних програм. Ну що ж, а також Андрій Шахов, заступник головного редактора журналу «Футбол». Мої вітання. Добрий день. Шановні глядачі, 223-0971, долучайтеся до нашого спілкування. Є можливість поставити запитання нашим гостям, висловити свої думки, загалом враження від футбольного дійства. І, можливо, навіть прогнозуйте, до речі, і результат сьогоднішнього матчу. Спортсмени не надто люблять такі запитання, особливо, коли спортивні журналісти їх запитують. А як ви гадаєте напередодні поєдинку? Ви переможете? Та кожен хоче перемогти. Але менше з тим, ви можете висловити свою думку, тож будемо чекати на ваші дзвіночки. Пане Валентине, ось дуже було багато такого інформації соціального спрямування з негативом. Мовляв, про ціни, про розміщення. Здавалося, величезний, такий потужний, хороший шанс для України вкотре заявити про себе, сказати, який у нас прекрасний Київ, зробити собі по-хорошому рекламу, але ну, не все так хороше. Є люди і залишаються, які хочуть заробити, які хочуть, ось навіть Рома в включенні так говорив, що і на квитках, і все на світі. Це маленька людина, а у нас зверхники наші заробляють і поспішають заробити на тому, що ще є в Україні. Тому нічого
такого дивного в тому, що пересічні громадяни, які вже навчені цим життям, намагаються. Це негатив, звичайно. Але позитив в тому, що у нас все ж таки волонтерський рух. Війна і волонтери, і в цьому волонтери, от мої друзі розмістили зараз вболівальників іспанців і англійців. З Угорщини приїжджає, люди ж приїжджають з усієї Європи. І дуже приємно, що багато хто з киян просто зустрічає в аеропорту, везе собі на квартиру. Це найбільш така, знаєте, народна дипломатія, найбільш ефективна народна дипломатія. Ці люди, коли поїдуть від нас, одержать і будуть розповідати про те, які вони українці. Так от, оце приклад людяності. І, мабуть, що не в усіх європейських країнах, де вміють рахувати гроші, навіть зрозуміють отаку. Таку благодійність бідних українців. Так що є негатив, є позитив. Позитив, от як сказав переді мною Артем Франков, стиратиметься от через 2,5 години матч і все. І всі ми, хто любить футбол, ну я не знаю, тут вже на розрив емоції, тому що, скажімо, для мене обидві команди, я люблю їх, дуже люблю. Хочеться... Ну, заради паритету якого, щоб Ліверпуль сьогодні переміг і гегемонію іспанських команд порушив. Хоча улюблені футболісти у мене і в Реалі. Ну, що тут сказати, тобто це цікаво буде геть усім, навіть тим, хто ніколи не вболівав. Так що... Пане Андрію, ваші враження, ваші очікування від цього фіналу і загалом ось щодо тієї атмосфери, яка зараз панує у Києві. Мені особисто Євро-2012, ну, на все життя це така яскрава подія, коли ми з Русланом Свіріним потім після фіналу йшли оточені величезною юрбою вболівальників. Ну, це неймовірні емоції. Прошу, будь ласка. Совершенно согласен. И действительно, вот сейчас из фан-зоны мадридского Реала вернулся, я все-таки за Реал, мне там интересней. И такое чувство, что действительно окунулся в 2012 год. Веселятся, музыка играет, пиво пьют, мячи набивают, там фристайлеры, там музыканты, там фотографируются, там... Ну, все что угодно. Веселье полным ходом идет. Это, конечно, очень здорово. От самого матча я жду... Тоже веселье. Приезжают две самые результативные команды этой Лиги Чемпионов. Приезжают команды, которые в сумме завоевали 17 уже Кубков Чемпионов. То есть такого финала с точки зрения количества титулов у финалистов не было вообще никогда. Так что это может быть самый интересный финал. Я надеюсь, что будет самый интересный финал, может даже в истории. Кубка чемпіонів, тому що ну, команди дійсно грають красиво. Якось пан Франков казав, що він хотів би, щоб цей фінал був таким, щоб потім, ну, звичайно, скільки, яка вже шалена історія Ліги чемпіонів, щоб саме цей фінал запам'ятався. Неважливий рахунок, навіть якщо 1-0, але завдяки грі, завдяки тому, що відбувалося б на полі. Утім, він наголосив, що не дуже хороше було для... іміджу, напевно, і самого турніру, якби переміг Реал. Тому що вже вкотре, вже стільки разів, і, можливо, б уже не було стільки. Це Франков пусть розказує. Я за Реал, тому... Ні, чому я вам і кажу його думку таку. Наскільки перемога Реала, ну, скажімо так, трішечки відтягнула увагу прихильників Гри Мільйонів від самого турніру? Чи хто буде переможець, це не позначиться жодним чином? Абсолютно, абсолютно. Но другое дело, если бы там какой-то, может быть, менее титулованный клуб, это еще можно поспорить. А Реал Мадрид – команда, которая одна из самых популярных, одна из самых богатых, одна из самых по количеству болельщиков во всем мире. Конечно, тут нет никаких сомнений, что на развитие футбола победа мадридского Реала в негативном плане аж никак не повлияет. Ми з Русланом Свіріним згадували українців і Україну, і українські клуби, і безпосередньо самих українців в Лізі Чемпіонів. Пане Валентине, ну, ви от сказали, що обидві команди любите, але є команда, яка для вас ну, понад усе і понад всіх. Київське «Динамо». Само ну, собі, напевно, пам'ятаєте кожну їхню гру, кожну сторінку з життя київського так, «Динамо». Так. Ось, напевно, то були золоті часи. Напевно, і тренер був дійсно, ну, умовно кажучи, і образно золотий. Золоті мінські у Лобановського і вдалий підбір гравців, саме українців.
Ну, куди нам діватися, ми з Андрієм кияни, ми виросли на цьому клубі. Хто б його не очолював, хто б їм не володів, так би мовити, я маю господарів. Але це клуб всієї України, це мільйони вболівальників, які вважають його своїм. А я народився, виріс прямо під тим НСК Олімпійським, під Черепановою горою. І з 5 років, тому що тоді можна було по Києву бігати дітям, як то хочеться. І з 5 років, і дублюючий склад «Динамо», і основний склад, не пропускали жодного матчу, на дублерів ходили. З 5 років коментували матчі. Не коментував, а бігав туди, тому що там інститут фізкультури, там у нас секція акробатики, куди ходив. І одразу через паркани і туди на стадіон. Ну, звичайно, без квитків, але уже тоді я розумів, ну, підсвідомо, можливо, у мене таке було, що це команда, це моя команда. Тільки так я сприймав «Динамо». Теж говорили щодо і «Шахтаря», і «Динамо» сьогоднішнього, нинішнього зразка, що, ну, в принципі, з нашої прем'єр-ліги, ну, це єдині дві команди, які можуть ось в такий турнір, бодай, потрапити. Я не кажу вже там дійти до півфіналів і фіналів. Чи так це? Чи є шанс в інших клубів, ну, бодай, хоча б спробувати в найближчій перспективі? Адже прем'єр-ліга так змінилася за останні кілька років до невпізнаваності просто. Ну, ви посмотрите, хто у нас «Заря» зайняла 3-е місце, вилетіла з Ліги Європи. Ну так, Ліга Європи. Ворскла сейчас заняла у нас 3-е місце, как она сыграет в Лиге Европы? Нет, я думаю, что без серьезных вливаний в футбол ничего хорошего не будет. Угу. К сожалению, наверное, к сожалению, все-таки, сейчас футбол очень много, во многом зависит от денег. От того, как вкладывают руководители клубов, спонсоры, какие возможности финансовые. Без толковых игроков ничего не добьешься. Зрозуміло. Є у нас дзвіночок телефонний, послухаємо глядача. Доброго вечора, прошу, будь ласка. Доброго вечора. Вітаю вас, ви в прямому ефірі. Будь ласка, говоріть. Да, я хочу Щербачова дуже поблагодарити. Це прекрасний чоловік. Він настоящий спортсмен. Він болеє за спорт, за київське «Динамо», за всіх спортсменів Києва. Мой муж грав в футбол в київському «Динамо» за юношей. Це Крилов Ігор Петрович. Він його знає. Коли мой муж умер, він писав о ньому некролог, о його смерті. І я коли смотрю його, він настоящий. От йому треба бути міністром спорту нашої України. Тоді би в нас в Києві був прекрасний спорт. Почули вас. Дуже дякуємо вам за дзвіночок. Нашу мені це... Я журналіст, звичайно, як і Андрій, і ніхто з нас, от, немає у нас таких амбіцій. Нам головне в нашій професії дійсно висвітлювати те, що відбувається в нашій країні об'єктивно, чесно, правдиво. І тут я з Андрієм цілком згоден, що дивлячись на наш футбол сьогодні, в футбол грають гроші, грошові мішки. І це, на жаль, дійсно, куди діватися. Ось сьогодні два один з них найбагатший, звичайно, я згоден. Це улюблений клуб Андрія, знов-таки підкреслюю, він заради нього готовий на все. І, по-моєму, і долю свою міг змінити. Я так пам'ятаю, що навіть весілля відклав через те, що треба було подивитись матч Реала, теж фінал Ліги Чемпіонів. По-моєму, так це було. Було таке. Якщо я не брешу. Так що, ми такі. Ми живі люди, як і всі, і хочемо кращого майбутнього для нашого футболу. Треба дивитись корінь дитячий футбол. Зараз перші кроки тільки робляться для того, щоб він став на ноги, щоб тренери, які виховують здібних футболістів, одержували хоч якусь компенсацію, тому що посада дитячого тренера у нас, ну, я скажу, що нижче плінтуса, і ті зарплати, які вони одержують, просто не відповідають тому, що вони роблять. Угу. Тому у нас мало дійсно талановитих дитячих тренерів, а хлопці, які закінчують наші вузи спортивні, вони йдуть куди завгодно, тому що розуміють, що за 3-4 тисячі гривень на місяць ні сім'ю прокормити. І виховати лідера, людина принижена такою зарплатою, не може. Тому що вона весь час думає про це. І Андрій не дасть брехати, в кожній футбольній школі тренер дивиться на те, на чому приїжджає пацан,
як екіпірований, які в нього тато і мама. І найбільш мотивовані ті хлопчаки, які їздять метро, які приходять самі, у яких немає можливої екіпіровки, але місця для них, так би мовити, місць немає. І від того наш футбол також страждає. Ну, зараз оця фінансова скрута, можливо, підштовхне до того, що будуть серйозно дивитися на підготовку молодих футболістів, і наші хлопці знайдуть роботу. Але дійсно років 5 ще до якихось таких от, хоча б середніх показників в тих лігах, про які ми говоримо, Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, нам доведеться потерпіти. Тут треба бути дійсно реалістами. Ну що ж, наша журналістка Лариса Зубенко сьогодні побувала серед футбольних вболівальників. Як іноземцям Україна? Де вони розселилися та чого чекають від вечірнього матчу? Дивимося сюжет і будемо продовжувати. Більш ніж 100 тисяч фанатів, 4 фан-зони та хвиля емоцій. Так триває Ліга Чемпіонів 2018 у Києві. Зараз ми знаходимося у лігві фанатів червоних. Сьогодні команда Ліверпулю гратиме із Реал Мадридом. Гаррів прилетів із самого Ліверпуля на один день, аби підтримати улюблену команду. Каже, від України в захваті. Ми тут ніде не зупинялися. Прилетіли лише на один день і потім знову додому, після матчу. Найбільше Гаррів уподобається картопля фрі. Вона смачна та дешева. Дешево, дуже дешево. Для нас це дешевше, ніж вдома. З їжі паста, картопля, чебуреки, сосиски, з напоїв, мохіто, лимонади та пиво іноземці частують від душі по-українськи. Це паста, італіянська паста. Яка ціна? 150 гривень. За одну порцію, так. На лімонади по 40 гривень, кофе від 35 до 60 і водичка по 35. А от місцевий делікатес чебуреки мають менший попит. Вони більше до їжі, яку вони звикли їсти, розположені. Бургери, хот-доги в такому разі. Чебуреки вони не звикли просто до смаженої їжі, по-перше, і по-друге, що це взагалі таке. Але ми пояснюємо. Вони купують, і я думаю, що все буде добре. Не лише нагодували, а й прихистили. Організатори запевняють, ціни у місцевих хостелах і готелях під контролем. Здебільшого це готелі, вони ще були заброньовані півтора, десь півроку тому. Але є багата кількість тих, які оселились або в апартаментах, або в хостелах. Є велика кількість тих, яких прийняли кияни. Кияни, які запропонували безкоштовне своє проживання, і я знаю, що насправді велика кількість ліверпульців саме перебуває у Києві, у київських гостей. Ліверпульців в усьому світі знають як емоційних вболівальників, тож у фан-зоні чимало охоронців порядку. У нас залучені, принаймні на цьому майданчику і на іншому мітінг-пункті, три служби. Це безпосередньо поліція міста Києва, це приватна охорона і це наше нове комунальне підприємство, комунальна варта міста Києва. Тобто охоронці наші, які були після АТО, які зараз допомагають нам слідкувати за порядком тут. Самі фани запевняють, бійок не буде, незважаючи на результат матчу. Ні, бійок не буде. Щоб там не було, точно не буде, але побачимо. Смачні їжа та напої, дешеве житло, привітні українці. Ліверпульці пообіцяли нам, що знову повернуться до України. Лариса Зубенко, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Фанати є фанати, каже, ні, бійок не буде, ну, будемо все, щоб бійок не було, але побачимо. Ну, це притаманно фанатам. До речі, ну, одна справа – битва футбольна між командами, а ось такі випадки, коли фанатські рухи між собою починають конфліктувати. Ну, в Європі це, скажімо так, цей процес нормальний, це така традиція. Я не кажу, що там бійка така жорстка, а інколи я бачив протистояння в тій самій в Австрії, коли Динамо грало з Рапідом кілька років тому, фанати просто гучно своїми гаслами, своїми піснями намагалися одне одного перебороти на вулиці. Ну, такий собі звуковий бій був, пане Артеме. Ой, Андрій, боже, я перепрошую, Артем стояв тут і вже даруйте. Вони обидва одна сім'я, так би мовити. В принципі, по часті фанатських драк, іменно не звукових, а таких кулачних бойов, англічані були лідерами в 70-80-ті роки, але потім за них взялись. Взялись дуже серйозно в державі.
вплоть до неусловного заключения. И, конечно, во многом этой серьезной борьбе государства против фанатизма послужил Эйзель. Как раз финал Кубка чемпионов в Брюсселе между Ливерпулем и Ювентусом, когда 39 человек погибло, в основном итальянцы, там, по-моему, один только болельщик Ливерпуля. После этого английские клубы дисквалифицировали. Ливерпуль дисквалифицировали еще после того, как англичан допустили Ливерпуль еще, по-моему, три года. И вот именно вот этот случай, как раз произошедший в финале Лиги Чемпионов, Кубка Чемпионов, тогда еще Лиги не было, именно послужил причиной. Конечно, ну, этого не должно повториться больше, не то, что в Киеве, вообще никогда, нигде, но, тем не менее, очень серьезное, и после этого вопросы безопасности поднимаются на самом высоком уровне. Долучается до нашего спілкування глядач, є дзвіночок у нас. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. На жаль, зірвався дзвінок, але телефонуйте, нагадаю нашим глядачам 223-0971. Від вас запитання, ваші враження, а ми ж будемо продовжувати. Пане Валентине, ось стосовно теж і вболівальників, і фанатських рухів, ну, поки що більш-менш спокійно у столиці. Будемо сподіватися, що і надалі так буде. Як ви гадаєте, як розгортатимуться фанатські такі двобої? Ну, ви знаєте, наші фанати, і в мене в програмах вони були... Лідери, якраз народ і освічений, і дорослий. І на стадіонах в основному молодь, яка не має ніяких занять, яка вуличні хлопці, кинуті зараз державою на призволяще, вони основне ядро таких от заворушень. Якщо не буде провокацій, а у нас же країна поруч, яка має тут у нас безліч, по-моєму, ще не розкритих, так би мовити, груп. Так от була провокація, вже двох побили і двох вболівальників Ліверпуля. Розібралися там з ними, міліція потримала їх, поліція потримала, але випустять. Я думаю, що все ж таки має бути, як правильно сказав Андрій, невідворотність покарання. Я сам потрапляв в Англії двічі з болівальниками Манчестер Юнайтед. В Манчестері, де ж, це ж промислове місто, і там народ навіть крутіший, ніж у Ліверпуля. А в Шотландії, в Глазго, я просто от 70-ті роки, я... коментував матч, і ну, дісталося моєму колезі, шотландцю, ми проривалися через натовп, ну, треба було вже починати репортаж. Я взяв, він соромився взяти в роздягальну, зайти з склади, я взяв ці склади, і ми через поле перебігли, там треба було підтягнутися на нашу платформу і залізти, тому що весь стадіон ми б не встигли оббігти, щоб зайти східцями з того боку. Я підтягнувся в ліс. А він повис, він трошки солідніший і на зріст, і вага. А вони думали, що це оцей радянський тоді коментатор. І вони зняли з нього черевики, плаща. І тільки я підійшов, кажу, що я, от я. Мене полетіли, вже, мене полетіли банки з Кока-Коли, з пива, там все. Але я його втягнув туди. І втратив, людина втратила черевики дуже непогані, і плащ йому розірвали. Пане Валентине, даруйте, на журналіст, мій колега Олександр Даниленко, зараз теж у середмісті нашої столиці, повідомляє, що, власне, вже хода розпочалася. Олександре, від тебе прошу подробиці, тобі слово. Всіх вітаю. Тут розпочалася о 18 годині від Палацу Україна вболівальники Мадридського Реала вирушили організованим, я не знаю, натовпом це чи ходою, як його назвати, але вирушили у напрямку до НСК Олімпійського. Те, що тут відбувається, це неймовірно, це класно, це дуже видовищно. Зараз лунають пісні. Там розмахують прапорами. Я дуже сподіваюся, що вони зараз до нас, вже ось вони потихеньку підходять до нас, і ви це все побачите дуже зблизька, ніби ви самі перебуваєте в цьому натовпі. Я вам скажу, що поки ми вже, ну, певно, скільки, ми 5 годин були у фан-зоні Мадридського Реала, яка була біля Палацу Україна. Там було все цивілізовано, там все було класно, жодного конфлікту, хоча от навіть хвилину тому по цій дорозі, де зараз йдуть болівальники Мадридського Реала, тут проходили болівальники Ліверпуля. І нічого, ніяких конфліктів, ніяких ексцесів,
все було класно. Напроти мене зараз чоловік, його не бачите, стоїть чоловік в футболці збірної Іспанії. Але все класно, також його ніхто не чіпає, все дуже організовано. І от зараз ви бачите, проходять біля нас. Проходять іспанські болівальники. Ми їх вітаємо, ми бажаємо класної гри. Бачите, нас просять пройти трошки. Я вам скажу, що в мене були деякі занепокоєння, що деякі з них через наше недороге 10 гривень за пляшку, недороге пиво, деякі з них не доживуть до фіналу. Але зараз у них, судячи з цього, прокинулося друге дихання. І вони йдуть, вони готові. Йдуть зараз маршем на НСК Олімпійський. Просто я прошу, щоб ви залишили в ефірі живомову пісню, пісню мадридського Реала. Чоралу Рей Мілан! Чоралу Рей Мілан! Маріжале! Madrid, a la Madrid. Desde Galicia, desde Galicia, España. No importa lo que digan. Якщо бачите, бачите, в цьому натовпі є в цій групі вболівальників є і діти, і дуже літні люди, досить літні люди, жінки. І ніхто не боявся приїхати на цей матч, який можливо, я не знаю, можливо, побачимо, як ви оцінять фани Ліверпуля, але я впевнений, що ці хлопці будуть виставити себе і в футболі. І після футболу, незалежно від того, як він закінчиться, виставимуть себе дуже чудово. Дякую. Хала Мадрид! Отож, бажаємо всім насолоди від сьогоднішнього свята під назвою «Фінал Ліги Чемпіонів». Як би не завершився цей поєдинок, для Києва це свято. І впевнений, для цих болівальників мадридського Реала та англійського Ліверпуля це свято. І вони запам'ятають Київ. І сподіваюся, я впевнений в цьому, що вони захочуть сюди повернутися. Тому що зі сцени в фан-зоні мадридського Реала не раз лунало. Дякуємо, Київ! Студія! А зараз лунає дякуємо тобі, Олександре, за таке прекрасне увімкнення. Ну, з огляду на те, скільки разів привітався долонею Олександр наш в Мадрид, він може їхати спокійно, там у нього вже багато друзів. Усміхався і Андрій. Ось такі дійства. Теж це така візитівка загалом футболу, ось ці фанатські рухи, така хода. Настільки вони позитивні, що, напевно, людина, яка футбол ніколи особливо не дивилася і на стадіоні не була, все одно додає це ось такого, ну, по-хорошому, такого хорошого адреналіну і загалом позитивних емоцій. Проникаються атмосферою. Ведь, опять же, если переместиться в 2012 год, ну, бабушки, дедушки, тем, которые, кроме сериалов по телевизору, ну, разве что новости подавай, они же тоже смотрели Евро. Смотрели, обсуждали, там что-то рассказывали, какой красивый забил, какому некрасивому, белый и черному. Там. Все это действительно, это большой праздник и для болельщиков футбола, и просто даже для горожан. Потому что, ну, многие вчера, например, в фан-зоне на Крещатике протиснуться негде было. Mm-hmm. И во время турнира легенд, Кубка легенд. И потом вечером, когда там концерты давали диджеи. Это замечательная атмосфера, и я думаю, у тех, кто в этом участвовал, даже если не попадет он на футбол сегодня, а просто поучаствовал, походил по этой фан-зоне, по Ливерпульской, по Реаловской, по общей на Крещатике, у них впечатления будут на очень долгие годы. Ну, напевно, для вас це звичайно, така хода, це звична, традиційна, і ви бачили таких, ну, дуже такі, багато. Багато, але за що люблю от такі от свята футболу, те, що, ви ж бачили, дорослі люди, всі ми стаємо дітьми, ми згадуємо свою дитину, ми такі розкуті, вільні, які ми навряд чи буваємо в якихось таких виробничих ситуаціях, конфліктних навіть, а тут розкуто, спокійно. І я, ви бачите, які вони красиві. Можливо, кожен якісь дефекти навіть має, так мовити, фізичні вади. Але те, що
ви бачили цей фрагмент. Люди просто радіють, щиро радіють тому, що вони стануть учасниками такого футбольного свята. Так що багато цікавих бачив, багато бачив фанатизму такого, не чим не прикритого, але ну, впав переді мною, прямо впав в Порту, грали наші київські динамці, коли Порту нам забуває. Ну, найдешевіші місця, і там на козирку, на даху сидів над моїм коментаторським місцем португальський болівельник, він впав, зламав руку, я бачив цю кістку. Він волав страшенно, і мені з Москви казали, що там. А я кажу, тут і не хотів, щоб його забирали санітари, тому що він мав подивитись футбол. Ого. Ну, от людина, оце називається футбольні пристрасті. Ну, ви все ужастики розказуєте. Ну, з одного там штани зняли з туфельками, ну, живи, другої всі кость живі, сломав. Але... Посмотрите, яке прекрасне настроєння у всіх взагалі. От ні одного чоловіка з плохим настроєнням не було. Ну що ж, давайте глядача послухаємо. Є у нас телефонний дзвінок. Доброго вечора. Прошу, будь ласка. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Пане Щербачов, я хочу вам особисто подякувати. Пам'ятаєте, декілька років назад ви щиро боролися, і я допомагав за те, що перед центральним стадіоном нашим не будували, там замишляли будівництво, яке не йшло ні в які. І тоді ми, можна сказати, на чолі з вами перемогли. Спасибі вам. Ви пам'ятаєте, задайте ще. А питання у мене коротенькі два. Ви, напевно, пам'ятаєте наш, можна сказати, обідний програш в півфіналі 98-го року в Баварії «Динамо Київ», коли після обіграшу 7-0 загальне Барселону і програти в півфіналі. А друге питання до більш молодого нашого шановного гостя. А чому Баварія от програла все-таки Реалу? Як ваша думка і чи суддівські помилки в кінці кінців пора вводити оце, щоб продивлятися? Спасибо. Дякуємо вам. Будь ласка. Ну, спочатку я скажу, що тоді я чесно, і тут всі фахівці футбольні знають, що не кращі часи переживала Барселона, тоді порівнювати дуже важко Барселону, скажімо, сьогоднішньої. Чи там були проблеми у тренера, тренерський склад зірковий начебто, але вони зібралися тільки, і команди там не було. Тому тут можна і некоректно порівнювати. А от чому програли Баварії тоді? Тут ні, як я понял вопрос, почему Бавария проиграла Реалу? Почему Бавария Реалу, да, да, да. В этом розыгрыше Лиги Чемпионов. На мой взгляд, один из минусов Баварии, это то же самое, что и в чемпионате Украины. У Баварии внутри страны сейчас нет конкурентов. Она сейчас настолько сильнее всех в Германии, что ей, по большому счету, редко приходится играть вот в матчах такого уровня с таким соперником, который, ну, как минимум, не слабее. Мне кажется, что Бавария и Реал – это команды одного уровня сейчас. И да, не обошлось без ошибок судейства, судейских. Року Марсело помнят все. И где-то Реалу повезло, но так или иначе, Баварии все равно не привыкать уже вылетать от испанских клубов, особенно на стадии полуфинала. И после победы Баварии в Лиге Чемпионов под руководством Юпа Хенкеса все остальные годы Бавария неизменно вылетает именно от испанцев, чаще всего в полуфинале. А ось що стосується Ліверпуля, ну погодьтеся, англійський чемпіонат досить таки потужний, і там пристрасті вирують ого-го. Конечно, конечно. Відповідно, і тому, напевно, битва сьогодні, ну, дійсно буде таких сьогодні двох титанів, якщо можна так сказати. Конечно. Ведь даже если посмотреть историю вообще Лиги Чемпионов, то очень давно не было разгромов. Ну вот мы помним там Милан-Барселона 4-0. Угу. А так даже если есть фаворит, допустим, Реал, и есть андердог, например, даже Ливеркузенский Байер был в финале, все равно борьба была очень упорная, и Реал выиграл только 2-1. Тем не менее, у Байера в концовке была масса моментов, чтобы сравнять счет. То есть, и там могла быть сенсация. Угу. Бавария с Валенсией била серию пенальти. Реал с Атлетико бил серию пенальти. Так что тот случай, когда финал, тут все соперники равны. Що ж, ми ось так час від часу від футболу до такої соціальної від футболу як гри до соціальної складової футболу будемо повертатися. Власне, як іноземці житло у столиці шукали, дізнавалася наша журналістка Ксенія Лущик. Переглянемо сюжет і будемо продовжувати.
Іноземці шоковані. 200, 300, 400 доларів за ніч. Українці задирають занадто високі ціни, як для старенької хрущівки десь на Борщагівці або Троєщині. Та навіть якщо є апартаменти в центрі столиці, ціни можуть у 10 разів перевищувати європейські. І це навіть не найвища межа. Я думаю, що це безглуздо. Лише на кілька днів ціни злітають до небес. Ніхто не здатний стільки платити. Я забронював свій готель ще 4 місяці тому. Тому що знав, що таке буде. Ми зарезервували номер в готелі 2 місяці тому, не в останню хвилину. Ми точно знали, що ціни будуть дуже високі. Я помітив, що вартість житла тут дуже висока, дуже. На щастя, мені вдалося знайти дешевий номер. Є проте й ті, кому житло по кишені знайти не вдалося. Квитки вже на руках, а спати – ніде. Порятунком стоять кияни, які, увага, цілком безкоштовно. На кілька днів пропонують свої квадратні метри іноземним гостям. Таких ініціатив по Києву кілька. Окрема спільнота в мережі як для хостів, так і для туристів, а ще є хештег #FreeKyivCouchForFans. За ним ми знаходимо своїх героїв. Ми зараз в Дніпровському районі, це вулиця Сверстюка, і ось у цьому під'їзді на нас чекає Юля. У себе вона приймає іноземного гостя, хлопець з Берліну, тож давайте швидше познайомимося з ними. Це Вова, як він себе сам любить називати. В документах Володимир, але у Німеччині плутають з Вальдемар, тож простіше – Вова. Німець з українським ім'ям, окрім футболу, цікавиться і музикою. Нам стає цікаво, і Вова демонструє нам електронну музику власного виробництва. Дія, нагадаю, відбувається на 4-му поверсі звичайного київського будинку. Процес продакшена состоїться з багатьох частин, як там ідея, саунд-дизайн, потім міксинг, потім вже мастеринг. І ти от з цих частин з'єднуєш потім все вместе. Це велика робота, це потрібно прям фул-тайм сидіти і займатися цим. Нехай російська не дивує вас. Вова дійсно все життя прожив у Берліні, але коріння має наполовину російське, наполовину німецьке. У нас в Києві хлопець вперше. Привела його сюди 12-річна любов до команди «Ліверпуль». Заради своєї пристрасті хлопець готовий був спати просто неба, бо квартира за 500 доларів на добу молодому саунд-продюсеру не по кишені. Від лихої київської долі Вову врятував друг. Говорю, помоги мені, пожалуйста, я нічого не знаю, як би, що здесь, як зробити. Он так зашел, он посмотрел на жилье, сказал, не, я тебя найду все сейчас через друзей, знакомых, потому что невозможно было снять никак, ни жилье, никакое. Те квартиры или какие-то апартменты, которые были на рынке, они уже были супер дорогие и других вообще не было. А це Юля, яка, власне, тут і живе. Вона вже об'їздила пів Європи і не з чуток знає, що таке не мати де заночувати. А почувши про столичні ціни на житло, дівчина приєдналась до флешмобу. Тиждень тому вона виставила пост про готовність прийняти фана. Так її і знайшов друг Вови. По приїзду гості Юля звільнила свою кімнату і на час переїхала у сусідню. Я сама із тих людей, які дуже багато путешествували там, і по Європі в тому числі, я, во-первых, понимаю, что 100, даже 100 долларов – это не совсем здравая цена. В Париже, на самом деле, еще нужно найти такую квартиру, которая бы столько стоила. Это первое. Второе, для меня абсолютно нормальным является то, что бесплатно, без каких-то там безвозмездно дать, скажем так, місце, де можна там пожити чоловіку, ну, в рамках цього коучсерфінгу. У своїй благородній справі Юля не сама. Таких українців по Києву кілька тисяч. Від грошей вони відмовляються, але от погостити вдома нових друзів завжди раді. Ксенія Лущик, Олександр Степанов, «Київлайв». Ну що, з житлом, бачите, різні ситуації трапляються у наших гостей нашого міста. Але ось, ну, навряд чи вони так жили, їм доводилося ночувати, як пане Валентине, вам особливо там, або коли в гори, або коли холод, такі, ні в печерах, що... ні в наметах, як то кажуть. Ні, кияни дійсно, це Юля поодинокий приклад, так у нас в сюжеті, але сотні киян, дійсно, спільнота, і я сам свідок тому, що на Болоні вже четверо моїх знайомих і друзів розмістили у себе 12 англійці, іспанці, угорці. Так що, я думаю, що значно більше киян цим опікується і у тих, хто так, як Вова,
розмістився, дуже хороші враження будуть від Києва. Ну, це така собі народна дипломатія, коли потім людина повертається в рідну країну і зможе загітувати ще стільки людей приїхати, а для нас це, звичайно... Пану Клімкіну це не снилося, як ти кажуть. Так що тут... Знаете, я хочу Андрей. Сказать, что если «Динамо» Киев когда-то будет играть в финале Лиги чемпионов, я готов и на скамейке в парке переночевать. Ну, тут швидше цей час настав. Щодо теж безпосередньо самої гри, як гадаєте, як, власне, розгортатися події на полі? Ну, от розгрому не буде, судячи з того, як прийшли команди до фіналу. Ну, це дуже сильні клуби, тут нічого не скажеш. Чекаємо. Я думаю, що і Салах, скажімо, там, і Рональду у Вершкових, вони будуть відволікаючими, так, а забиватимуть зовсім інші гравці. Ну, не будемо акцентувати. Голи будуть, звичайно, але на величезний рахунок, на великий рахунок не розраховую. Хто переможе, ну, не беруся. Дійсно, для паритету якогось, все ж таки, лише 5 разів був володарем Кубка чемпіонів Ліверпуль. Так. Реал – це просто машина, скеля, машина трофеїв. Скеля, яка вже пам'ятник їм за те, що стільки разів, 12 разів володарі цього трофею. Тому не стану говорити. Але ж це рекорд у них чи ні? І ще б разок, у них вже був би кубок цей, стояв би, так би мовити, в їх музеї. До речі, ці клуби, і це показово буде для всіх клубів. У нас музей є Київська «Динамо», але порівняти з Ліверпулем і з Реалом, де цілодобово крутяться матчі, там стільки артефактів, стільки всього. Хоча у Київського «Динамо» не менше тих самих артефактів. Але це більше, так мовити, фото і все таке. А там, ну, трошечки ще підняти це. Ну, хочеться, щоб я згоден з Андрієм. Якби тільки вони вийшли в фінал, де б вони не грали, хоч Бангладеш, як то кажуть, але, ну, мало що може ФІФА чи УЄФА видумати для фіналу. Ночувати нам не вперше і де завгодно, аби тільки так відбулося. Ну, можливо, ще за наше життя таке може відбутися. Ну, ось разом з Русланом і Артемом згадували ми про таку бізнесову, економічну складову Ліги чемпіонів. Руслан заліз в історію, як значить, все розвивалося. Популярності цьому турніру, на вашу думку, дійсно додав бізнес і економічна складова? Адже, ну, звичайно, коли є зацікавлені розвивати, йде реклама, йде популяризація. Чи безпосередньо сам формат турніру і присутність, ну, фактично, еліти, футбольної еліти різних країн, пане Андрію? Я б не говорив о каком-то одному факторі. Все вместе і формат підбирали. Було й два групових турніри, не було 1/8 фіналу. Там ні, ну подобрались... так, формати змінювалися. Да. На даний момент, на ваш погляд, це найкращий формат? Чи, можливо, були кращі формати? Сейчас есть много вещей, которые меня смущают. Причем вещей, которые пока на идейном уровне. Например, перенос матчей Лиги чемпионов на выходные. Угу. А тогда чемпионаты будут играть в будние дни. То есть наоборот, поменять местами. Мне кажется, что эта идея может очень здорово подпортить Лигу чемпионов, поскольку, ну, все уже привыкли, что вторник, среда, ну, 21:45, или там вот с нового сезона будет два игровых времени. Это Лига чемпионов, все ждут, все знают, и все готовятся к этому. И не порушая календари внутренних чемпионатов. А чому ось теж досить часто виникає запитання, хто особливо там глибоко не досліджує, не знає футбол, чому саме такий час, 21:45? Можливо, там когось дружина свариться, каже, та що ж твій футбол так пізно, лягай вже спати. Пане Валентине, чому ось такі саме часові? По-перше, вболівальники підготовляться до цього, тому що в робочі дні, от дійсно, Андрій, я за те, щоб це було вівторок-середа, і середа, скажімо, час фіналу, отак. Потім це ж береться середньоєвропейський час. У нас це 21:45. Всім було зручно. Всім зручно. Так що і телебачення грає і відіграє в цьому неабияку роль. І дійсно в цих складові Ліги чемпіонів, Ліги Європи входять
гроші, звичайно, престиж, ну, команди, еліта дійсно, це цікаво. І телетрансляції, це дуже коштовні речі, ви як телевізійник розумієте це. І на цьому, ну і ще те, що за участь уже в певних стадіях все більше і більше грошей одержує клуб. Тому що яким би багатим не був, скажімо, Реал чи Ліверпуль, але на наступний рік вони одержать свої там десятки мільйонів доларів. Але плитися інколи в внутрішніх чемпіонатах за здобутки саме безпосередньо внутрішніх турнірах значно більші гонорари. Навіть в тій самій Британії. В Британії, так. Да. В остальних странах. Прем'єр-ліга британська, тільки така. Они получают бешеные деньги от телевидения. И вот то, о чем вы спрашиваете, время заказывает телевидение. Очень многое в Лиге чемпионов подстроено под телевидение. Лучшая аккредитация, лучшее время, права. Ни в коем случае не снимать там даже вот с мобильного телефона сегодня на финале, если увидят. Вплоть до ви того, маєте що на увазі, якщо журналісти будуть знімати на ні в коїм. Я просто знаю, що не використовувати камеру, і ні це зрозуміло, що є бродкастери. Я на це напоровся ще років 10 тому, так, дійсно. Тож... Маленька камера, все проніс на стадіон, але вони відібрали її. Інциденту такого вже не було, я просто не міг зняти, але відібрали її, я потім її одержав. Так що тут все, права, це дуже дорого коштує. Та, звичайно. Що ж, долучається до нашого спілкування з інформаційними повідомленнями, цікавинками, котрі відбуваються на Контрактовій площі, наша журналістка Ксенія Лущик. Вітаю тебе. Отже, розповідай, що відбувається, що тебе зацікавило і яка, власне, атмосфера панує на Контрактовій площі. Вітаю, влади, вітаю гостів студії, всі фанати футболу. Я зараз в головній фан-зоні країни на Контрактовій площі. І, власне кажучи, фанати вже починають прибувати сюди, хоча до футболу ще трішки більше, навіть ніж 3 години. Як ви бачите, за моєю спиною зараз спеціальні рамки. Там поліцейські перевіряють, поліцейські та нацгвардійці перевіряють тих, хто прибуває, на те, чи немає в них скляних предметів, чи немає в них газоподібних предметів, чи немає у них якихось колючих або ріжучих речей. І насправді я розмовляла з поліцейськими, вони розповідали про те, що вже знайшли один такий щось схоже на лак для волосся в балоні. Я не знаю, можливо, це якийсь перукар вирішив прийти на Лігу чемпіонів, чи людина дійсно мала якісь злі наміри, але вони конфіскували цей предмет і зараз він знаходиться там. А наразі що цікаво, що окрім основної фан-зони, ось тут на Контрактовій площі, є ще така маленька імпровізована фан-зона. Вона за ось оператора, покажіть, будь ласка, за залізною решіткою. А тут люди, вони п'ють пиво, вони їдять. Насправді це дуже резонно, адже з алкогольними напоями сюди в зону не пускають, а купити, наприклад, алкогольний напій, наприклад, пиво, тут коштує 60 гривень за пів літра. Тому люди ось тут розташувалися на траві, вони сидять, розмовляють. Давайте запитаємося у когось із них, чому вони тут. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви тут зараз? Чому вони на основній фан-зоні? Тому що тут можна присісти і дуже добре видно екран. А ви хочете сидячи, я так розумію, футбол дивитися? Ну, поки буде можливість, то будемо сидячи, потім будемо вставати. Добре, дякую. За кого вболіваєте? Реал Мадрид. Дякую. Отже, ось така обстановка зараз тут, на Контрактовій площі. Люди веселяться, люди радіють, всі раді футболу, всі раді сьогоднішньому фіналу. І, власне кажучи, моє наступне включення буде за годину. Я буду тримати вас в курсі щодо наступних подій. Ми поговоримо про те, скільки людей сюди прийшло і який у них панує настрій. Наразі все, влади. Ксюша, дякую тобі. Ну, настрій в тебе хороший, нехай такий залишається, будемо чекати на наступне твоє включення. Ксенія Лущик з Контрактової площі. Ми ж будемо продовжувати. Ну і часу залишається небагато, але бачите, як швидко в приємній компанії минає фактично година. Стосовно фан-зон, стосовно трансляцій, так ми ось трішки вже телевізійну таку складову поговорили про неї, а ось безпосередньо фан-зони, трансляції, великі екрани. Тут теж досить таки суворо, що стосується Ліги чемпіонів. Права все ж таки є, бачите, лише один екран, лише в одній точці Києва. На це теж мати права і треба платити за це. І от Київська міська адміністрація пішла на це, тому що
інакше просто. Ну, люди сходилися вон як на Хрещатику, ті, хто будуть гаджети свої там включати все. Фан-зона дуже активна там, але от контрактова площа. Крім того, телебачення, ясно, трансляція йде на Україну, тому в різних закладах, от я буду працювати так зі своїми колегами в пабі, тому що так вирішено там в офісі в Лондоні, і з болівальниками там спілкуватися, дивитися по телевізору, під картинку. Ну, мені не вперше коментувати офтюб, як кажуть, під картиночку, але все це пов'язано дійсно з такою ціною цієї трансляції. Вона, її будуть дивитися, звичайно, вся Європа, Латинська Америка, тому що ну, Бразилія і Аргентина – це ж держави, які не можуть пропустити таку подію. Ну і, коротше, УЄФА – це велика кишеня всієї всесвітньої асоціації. Тобто, ФІФА від неї харчується. Ну і клуби, як ми говорили з Андрієм, кожен клуб за участь в лігових турнірах, Ліги Європи, Ліги Чемпіонів, має деякий зиск. Ну, деякий зовсім непоганий. Так що тут дійсно фан-зона у нас одна, така, з великим екраном. І там, я передбачаю, дуже буде несерйозний наплив глядачів. Тим більше, що ті, хто от іноземці у нас... Не до честі буде сказано навіть тих, хто розповсюджував квитки. Деякі люди, приїхавши, от я знаю, британці, вже кілька угорців, німці і іспанці, лишилися без квитків, хоча по інтернету замовляли і все. Але тут місцеві, так мовити, торгаші їх... лишили без квитків. Вони будуть дивитись в зоні. І от ті, от, з ким я спілкувався, я думаю, що будуть не в лакладі, будуть задоволені, тому що атмосфера знов-таки, ну, сьогодні особливе свято, чесно кажучи, яке співпало, а можливо і через те, що день народження сьогодні у нашого колеги Руслана Свіріна. Спеціально нам і дали сюди Лігу чемпіонів. Ну, ось так, день народження, це, Руслан так. Свірін сьогодні на роботі, от буває, таке. Трапляється таке. А ось щодо цього феномену торгашів. Це ж не українські якісь явища. Це ж не всюди. Да. Тому ні, казати, так, що це лише не тут, в Україні, я думаю, правда. І люди з розумінням до цього поставилися, тому що в багатьох країнах, ну що тут ну, казати. Так само і українці, напевно, опікалися неодноразово, потрапляючи. І ще як потрапляли, тому що наша країна, ви знаєте, зараз в якому становищі. Тому тут святе діло для деяких торгашів. В інших країнах тут українці. Тут особливо держава їх не захистить. Ну, а ці приїхали, і ми їх прихистили. Зараз намагатимемося їх розважити, і я думаю, що все буде гаразд. Ось ви сказали, що будете коментувати. Коли коментуєте гру улюбленої команди, або, ну, не помічали за собою, коментуєте, наприклад, одну команду підтримуєте, а ну, іншу, ну, скажімо, вони хотіли, щоб Динамо виграла там з кимось в протистоянні. Як журналіст і коментатор, звичайно, свого ставлення ви не показуєте, але... Але якщо грала Динамо Київ, ось такі, ну, не такі матчі, на жаль. Емоційніше, звичайно, в якихось моментах. І переживаєш, і зриваєшся. Я колись це було телебачення всесоюзне, треба було російською мовою, а мені так кортіло, я іноді таке запускав, що от промазав хтось, я кажу, сиділи, балакали, потім говорили, балакали, потім сіли, що ти розказуєш? Ну, якось акцентувати, українська мова дає більше такий діапазон для того, щоб підкреслити якісь гумористичні і драматичні моменти. Так що тут, звичайно, от у мене грішив тільки необ'єктивним, так би мовити, ставленням до своєї команди, до Київського Динамо, і то не в чемпіонатах внутрішніх, а на міжнародній арені. Там, да, ну хто б утримався, запитайте у Андрія. Тут... Це наш клуб, і ще раз хочеться, щоб йому така доля судилася. Все ж таки, ми віримо в це не сьогодні, не завтра, але це буде. Пане Валентине, пане Андрію, дуже дякую, що знайшли час прийти до нас поспілкуватися. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у студії Валентин Щербачов, футбольний коментатор, заслужений майстер спорту, президент Національного реєстру рекордів України, а також Андрій Шахов, заступник головного редактора журналу «Футбол». Знову ж таки, ми ставимо три крапки, буде зараз у нас реклама, потім випуск новин і будемо продовжувати. Тож не перемикайте, до зустрічі!